Представники опозиційної платформи «За життя» продовжують налагоджувати прямі політичні контакти з Росією. Яким був черговий візит, дивіться далі. Міжпартійний діалог та міжнародні переговори за 45 хвилин. Українська делегація, що складалася з керівництва партії «Опозиційна платформа «За життя», цього тижня у Москві зустрілася з російським прем'єром та представниками «Єдиної Росії». Чого скривати, практично політичний діалог між російськими партіями і українськими партіями свернут. Ми вважаємо, що це неправильно і всячески підтримуємо намірення опозиційної платформи «За життя» цей діалог відновити. Говорили сторони про економіку, газ, мир та Крим. Поновити діалог між Києвом і Москвою критично важливо для обох держав. Найболючіше економічне питання зараз – газ. Чинний контракт спливає в січні 20-го. Українські переговірники домовились про новий. Ниже цена буде на 25%, а це значить, ниже буде комунальний тариф, це значить зниження цін на товари всіх, де присутствує газ, а він присутствує везде во всіх товарах першої необхідності. Це существенний відхід від бідності, в яку погрузилась країна з цими комунальними тарифами і цінами за останні 5 років. Та найбільше людей непокоїть встановлення миру на сході країни. По всім соціологічним дослідженням, около 80% граждан нашей страны считают о том, что мир, прекращение боевых действий на востоке страны является главной и самой актуальной задачей и проблемой. Собственно говоря, это было во главе угла и президентской кампании, и люди, те, которые проголосовали за действующего президента господина Зеленского, верили в то, что этот мир состоится, причем состоится в ближайшее время после избрания. У розмові з журналістами члени української делегації нагадали про ще одну проблему в двосторонніх відносинах. Ми представляем сегодня все-таки Украину, и у нас есть проблема, и каждый из нас знает это, и мы сегодня сказали это российской стороне. Крым – это Украина. И мы это сказали не из подворотни, а в центре России, в центре Москвы, в штабе «Единой России», правящей партии. Я считаю, что мы сделали большой шаг к миру, нам очень нужен мир, нам нужно восстановить нормальные отношения между странами, но Крым – это Украина. Підбиваючи підсумки, представники партії «Опозиційна платформа «За життя» відзначили, діалог з керівництвом «Єдиної Росії» допоможе просувати українські інтереси. Сторони висловили бажання продовжити міжпартійний діалог в рамках окреслених на зустрічі у Москві питань. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці тижня, телеканал «Інтер».